Повертаючись до наболілої тематики так званого «руського міру» по відіоптику. Всім нам відомо, що 20 серпня цього року Верховна Рада України прийняла у цілому доопрацьований законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, які пов'язані з Російською Федерацією. 24 серпня, у День Незалежності України, президент Володимир Зеленський підписав цей закон, законопроект, і він став вже законом. Того ж дня цей закон був опублікований у газеті «Голос України». Виходить, що цей закон вступає в дію через 30 днів після опублікування. Тобто 23 вересня 2024 року закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій набирає чинності та обов'язкове до виконання на всій території України. Справа в тому, що цим законом визначено, що на території України заборонена діяльність іноземних релігійних організацій, які відповідають таким критеріям. Керівний центр цих релігійних організацій знаходиться в державі, яка визнана такою, що здійснює збройну агресію проти України. І прямо чи опосередковано такі організації підтримують збройну агресію проти України. А якщо це війна, то всі ми повинні бути мобілізовані. Отмобілізовані повинні бути наші війська, наші спеціальні служби. І все населення повинно бути отмобілізовано. Як ми знаємо, Українська Православна Церква, яка має патріарха Кирила своїм керівником у Москві, отримала свій томос з рук московського патріарха. Ви смиренний Олексій II, Божій милостію патріарх московський всія Русі, благословляєм через настоящую грамоту силою Всесвятого Духа быть отныне православной Украинской Церкви независимой и самостоятельной в своем управлении. Тому ця релігійна організація, яка знаходиться за моєю спиною, має керівний орган Україні-агресора і прямо підпорядкована московському патріархату. Тому її діяльність на території України як православна релігійна організація з 23 вересня буде, в принципі, заборонена. Але держава надала їм 9 місяців для перереєстрації. Не знаю, чи збирається ця релігійна організація проводити перереєстрацію. Побачимо на це. Але в зв'язку з тим, що релігійна організація «Православний прихід Свято-Миколаївської церкви» під керівництвом, до речі, громадянина країни-агресора Російської Федерації Копилова Андрія Олександровича є підпорядкована Російській Федерації, я вважаю, що ця релігійна організація повинна визначатись або вона з Україною, або вона з Російською Федерацією. Тому, враховуючи все, що вищевикладено, я сьогодні звернувся до селищної ради. Я їх застеріг, що всі офіційні заходи, які буде проводити селищна рада, ми вже зобов'язані не запрошувати цю організацію, поки вона не визначиться, з ким вони – з народом України чи з державою-агресором. Я сьогодні від редакції надав звернення, яке зареєстровано, і побачимо, що відповість Лідія Іванна. Але я вважаю, що ми повинні самі вже визначатися і розуміти. Ситуація в країні така, що ворог не дремне, тому ми повинні припиняти будь-які зв'язки з країною-агресором і насамперед з Української Православної Церкви, яка тільки в назві є українською, а по суті є російською. Роман Вершиніза, Мурат Вершиніза, «Альтернатива ворогу».